Московська область – елітне котеджне містечко та готель «Велич Кантрі Клаб», в якому майже 3 місяці мешкав Ілля Ківа. Його закривавлене тіло виявили лежачим на снігу на території паркової зони готелю, повідомляють пропагандистські медіа. Ківу застрелили, коли він прогулювався в лісі коло готелю. Він часто знімав пропагандистські відео саме тут, сподіваючись у такий спосіб приховати свою локацію. Проте конспірація втікачеві не допомогла. За словами колишнього співробітника СБУ Івана Ступака, до операції готувалися ретельно. Ось підловили, що ввечері він виходить на пробіжку, прогулянку, не знаю, що він там робив, з деревами обіймався, прорахували, що раз, два, три, чотири, він так робить, да, щонайменше, наприклад, там декілька разів на тиждень по таких днях. Потім перевірився, перевірили, що дійсно так воно є, система не ламається, і потім підіслали людину або людей. Ну, мені здається, моє таке переконання, ще раз, це особиста моя думка, що там без жінки не обійшлося. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України свою причетність до ліквідації підтвердили і попередили. На інших зрадників, які допомагають Кремлю, чекає така сама доля. Києва все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму. Через ліквідацію Іллі Киви неабияк переймається інший колаборант Олег Царьов. Скаржиться, що не надто росіяни оплакують покійного. Я смотрю, зараз багато виставляють пости, пам'ятають русофобські заявлення Києва. І, раз він таким був, то, в общем-то, його і не жалко. За свої 46 років Кива наробив немало, головно огидного. Так він поводився на засіданнях Верховної Ради. Переходимо, закон прийнятий в цілому. Переходимо до наступного питання. І навіть вітав бункерного діда з днем народження. Володимир Володимирович Путін, з днем рождения. Ілля Кива накивав п'ятами в січні 2022 року, незадовго до початку повномасштабного вторгнення. Там він став частим гостем пропагандистських ток-шоу. Це вижжена земля, унічтожене населення. І просив політичного притулку в РФ. В листопаді цього року зрадника заочно осудили до 14 років позбавлення волі з конфіскацією майна за 3 статтями Кримінального кодексу, в тому числі про державну зраду.